В ефірі телеканал «Відкритий», з вами Анна Гарабанчук. Зараз ми поспілкуємося з Ігорем Токовенко, головою профбюро «Профспілки». Власне, сьогодні наша розмова буде стосуватися законопроекту Галини Третьякової, яка так скандально відома, який називається 7160. І дуже багато критики, власне, чому ми зараз почуємо від пана Ігора. Пане Ігор, я вас вітаю. Вибачаюся, що вас відволікаю від ваших на сьогодні основних обов'язків. Ви захищаєте нашу країну, за що ми вам дуже вдячні. Чи безпечно вам зараз буде з нами спілкуватися? Думаю, відносно. Ну тоді давайте швиденько. Розкажіть, чому ви критикуєте цей закон і що в ньому, про що в ньому йдеться? Бажаю здоров'я всім, хто нас дивиться і слухає. Справді критикую далеко не тільки я, критикують також інші профспілковці. Якщо подивитися реакцію на мій аналіз даного законопроекту у мережі Facebook, то ми побачимо там без перебільшення сотні вкрай негативних коментарів звичайних громадян щодо цього законопроекту. Чим вони викликані? Тим, що законопроект 7160 про регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану від одіозного парламентаря Галини Третьякової, яка сумно відома і своїми негативними антитрудовими законопроектами, і висловлюваннями про неякісних дітей, які народжуються нібито в бідних сім'ях. Так от, цей законопроект передбачає, що на час воєнного стану дуже серйозно урізаються трудові права. Зокрема, найнегативніші норми там – це урізання в частині робочого часу, а саме роботодавці отримують право встановлювати 60-годинний робочий тиждень, обмежуватись одним вихідним тільки на тиждень. І не менш важливо, це те, що роботодавці отримують право не платити зарплату працівникам, а також взагалі поставити трудові відносини на паузу. Чим це відрізняється від сьогоднішнього? Ну, по-перше, сьогодні максимум 40 годин може бути робочий тиждень. Якщо йде перепрацювання, тоді, знову ж таки, воно можливе, це перепрацювання, просто за нього йде подвійна оплата, і його не повинно бути більше певної кількості годин на рік сумарно. Тому, знову ж таки, необхідності встановлювати цей 60-годинний робочий тиждень немає, тому що сумарно навряд чи знадобиться перепрацювання більше встановлених норм, навіть якщо зараз доводиться десь перепрацьовувати. Далі. Сьогодні, якщо внаслідок, наприклад, тих же бойових дій або їхніх непрямих наслідків, наприклад, розривання якихось ланцюжків поставок, утворюється прості, то працівнику оплачується не менше, ніж 2/3 від його заробітку середнього. В той же час цей законопроект передбачає, по суті, простій без оплати взагалі. Називається це призупинення трудового договору. Призупинення дії трудового договору. Це норма, яку неоліберальні лобісти вже ще з часів Януковича намагалися просунути в трудове законодавство України. Профспілки і соціальні активісти блокували це. Сьогодні ж, на жаль, законопроект 7160, поданий Галиною Третьяковою одіозною, він, на жаль, можливо, трошки не розібралися, його все-таки проголосували в цілому. Однак ми дуже сподіваємось, що президент України Володимир Зеленський його все-таки ветує. І, безумовно, накладення вето на цей законопроект тільки ще більше консолідує суспільство навколо вищого військово-політичного керівництва України. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте наразі? Ми сьогодні спілкувалися з представниками, наприклад, Work.ua, що начебто ринок праці на сьогодні починає в Україні, а саме в містах, де нема бойових дій, підійматися, все відкривається. Як, на вашу думку, тримається ринок праці та взагалом економіка України? Бо експерти пишуть, що фантастично, попри війну. Безумовно, в
тій ситуації, скажімо так, порівняно з тим, як очікував ворог, значно краще? Чи ми можемо краще? Так, ми можемо краще. Для того, щоб ринок праці був зараз в умовах війни збалансований, потрібно застосовувати всі ті інструменти воєнного стану, які передбачені законом. Зокрема, держава має право не тільки встановлювати певні граничні ціни чи граничні націнки на пальне, на продукти харчування, що вже робиться, і це дуже добре. Звертаємо увагу на те, що влада, військове керівництво, військові адміністрації прямо уповноважені законом про воєнний стан брати під контроль підприємства, зокрема торгові мережі, зокрема мережі заправочних станцій, для того, якщо вони не хочуть продавати продукцію по неспекулятивним цінам, і безпосередньо, по суті, керувати діяльністю цих організацій. Взагалі, в принципі, інструменти воєнного стану, вони дозволяють перевести економіку з мирного на воєнний режим, повністю підпорядкувавши її необхідності перемогти в цій визвольній народній війні. Також я знаю, що так в рамках воєнного стану насправді ж можна забирати у бізнесу там будь-яке приміщення або ж автівку. Я бачу, ну поки що я по країні таких якихось прецедентів та скарг не бачила. Чи правильно я це розумію, і чи невже Україна справді поки що обходиться без, так би мовити, конфіскації майна бізнесу, там автівок? От я бачила особисто в нас там, да, військкомати, вони, ну, купляють за гроші. Наприклад, автівки ніхто ніколи просто так не забирає. Ну, нам можуть не все повідомляти, і це правильно. Певна фільтрація інформації в умовах війни необхідна. В той же час варто владі більше застосовувати інструменти воєнного стану. Зокрема, ми пропонуємо владі конфіскувати дорогі елітні автомобілі, ті ж джипи, які належать 1% найбагатших, які створені, по суті, їх, вони є результатом зарплат за багато років недоплачених звичайним українцям, які сьогодні в якості солдат, в якості офіцерів захищають Україну, багато з яких мобілізовані зараз. А от із недоплачених їм зарплат свій час 1% найбагатших, олігархії і найближчі прислужники створили цілий велетенський, один з найбільших в Європі, автопарків елітних авто. І от зараз ці авто якраз і треба конфіскувати і направляти їх на потреби оборони, тому що постійно кажуть військове командування про те, що необхідні такі автомобілі. До речі, і місцеве військове командування військової адміністрації в Дніпрі кажуть про те, що такі машини необхідні і готові викупати, і це правильно. В той же час звертаємо увагу, що можна застосовувати вилучення цих автомобілів, і правильно буде це робити. Стосується це не тільки автомобілів, можна вилучати елітну нерухомість, як міську, так і заміську. Величезна кількість в тому ж Дніпрі і в по всій Україні є елітною нерухомості, є велика кількість комодифікованого житла, тобто житла, яке не використовується для проживання, а як капіталовкладення, в якому ніхто не живе. Це житло можна використовувати для розквартирування військових бійців ТРО і в інших містах, наприклад, куди евакуюються люди, але в Дніпро теж евакуюються з фронтових міст, для розквартирування біженців. Знову ж таки, відповідні інструменти в законі про воєнний стан є. Пане Ігоре, не будемо вас довго відволікати. Наостанок хочете від вас почути таку мотиваційну промову, звернення до наших глядачів, ну, звернення, що все буде добре. Абсолютно. Ми, все буде Україна. Ми повинні пам'ятати, що ми на своїй землі, і за що ми боремось. Чим Україна відрізняється від країни-окупанта, країни-агресора, від російського імперіалізму? Тим, що у нас
хоча ще не повністю сформована, але демократія. Ми обираємо свою владу, а значить ми самі обираємо своє майбутнє. І нікому ми не дамо обирати майбутнє за себе. Чому, наприклад, в багатьох містах люди виходять, наприклад, коли забирають, викрадають якихось, наприклад, мерів їхніх. Тому що люди можуть сказати, це може бути не ідеальна влада, але це обрана нами влада. Кожна людина і кожен народ повинен мати право робити свій правильний вибір і свої помилки, але свій вибір. Ми боремось за те, щоб жити як вільні люди на вільній землі. І це варто того, щоб жити і помирати за це. Але краще не помирати, краще відправляти туди, на суд, наших ворогів, а нам продовжувати жити на нашій землі. Україна переможе! Ігор, слава Україні! Дякую, що приділили нам час. Захищаєте нас. Так, Дніпро, як і вся Україна, кожне місто України, яке може допомагає, у кожного свій фронт. Я вам дуже дякую. Ще раз, бережіть себе. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, а ворогам буде точно смерть. Дякую вам. Телеканал відкритий.